Слухай, ну дійсно, мені здається, що емоції не могли стримати навіть люди, які спостерігали за Олімпіадою. Що вже казати про олімпійців? А для глядачів якраз таки це і найголовніша складова. Так. Тому що, знаєш, там, ну само собою, можна вболівати там за бігунів, там за тенісистів, за будь-кого можна вболівати, щиро любити цей вид спорту. Але якраз таки от ті емоції, які ми бачимо після перетину фінішної лінії, так, чи там після досягнення певного результату, причому як із позначкою плюс, так і з позначкою мінус, якраз це і для глядачів є найважливішою складовою так, ігор. І ти співпереживаєш людині, так само проживаєш цю перемогу або ж цю поразку разом із людиною. Так. Звісно, хочеться частіше бачити, коли спортсмени у жовто-синій формі так. виходять на змагання. І я не про шведську збірну, так я про українську збірну. Само собою хочеться бачити лише посмішки, усмішки, радість, так те, як вони радіють. Але, звісно, буває по-різному, тому що не завжди досягаємо того результату, якого бажаємо, і лише одна золота медаль на цих Олімпійських іграх, тому підтвердження. Так, ну і інколи, знаєш, буває, що ми, ну, спортсмени досягають перемоги, не дивлячись на здоров'я, не дивлячись попри біль, на свій емоційний стан, попри біль, страждання. І от чи варте це цього? Треба розібратися. Ну, дивіться, здоров'я чи перемога? Так, ось таке запитання. І у великому спорті назріває справжня революція. Олімпійські ігри у Токіо стали поворотним моментом в історії великих змагань. Одразу декілька спортсменів заявили про те, що їхній психологічний стан для них важливіший за перемогу. Які емоції переживають спортсмени, як оговтуються після перемог і провалів? Про це будемо говорити прямо зараз з нашою експерткою, психоаналітиком Анною Кишнерук. Аню, вітаємо. Привіт. Як завжди, дуже раді бачити. Аню, сідай. Так, і одразу розповідаю так, про Олімпіаду. Ти стежила за Олімпіадою? Так, звичайно, стежила. На жаль, не мала змогу спочатку до кінця все дивитися, але новини дізнавалася і від сина, те, що я могла бачити в інтернеті, те, що могла бачити телевізором. От оціни тоді Олімпійські ігри з точки зору психоаналітика. От буду говорити саме як психоаналітик, тому що є питання політики спорту, це честь держави. Ми не торкаємося сьогодні цієї теми. Ми говоримо лише торкалися в першій частині. Ви маєте право, я ні, так, з точки зору того, що ви мене запросили з іншої спеціалізації. Річ у тім, що будь-яке свято публічно, наприклад, Олімпіада, це уособлення того, що відбувається у суспільстві. Це психічне здоров'я, це загальні процеси. І Олімпіада цього року показала, наскільки суспільство виснажене, наскільки абсолютно кожен із нас змушений був за цей період, за ці півтора роки карантинів, давайте так назвемо, усвідомити, що або життя, або, на жаль, смерть, або перемога, або я маю просто визнати, що я можу не все. Що я десь можу складати свої повноваження, що я можу йти з роботи, в якій я, можливо, компетентний, тобто я класно все вмію, але я просто загину, якщо я це не припиню. Тому мені здається, Олімпіада – це уособлення. І те, що відбувалося тут, того стану психоемоційного, що переживали ми всі як суспільство. Ну, от ми недаремно говоримо про цю історію, так? Чому? Так. На конкретному прикладі, от вперше цього року на наших очах чотириразова олімпійська чемпіонка Сімона Байлз через стрес зняла свою кандидатуру з Олімпіади вже у фіналі змагань. Тобто вона подолала певний проміжок, серйозний проміжок відборів, там півфіналів, чвертьфіналів і так далі, і перед фіналом знялася. Спортсменка заявила, якщо продовжить боротьбу, втратить психічне здоров'я. Раніше такого не можна було навіть уявити собі. Це чому зараз, от у 2021 році, це стало можливим? Стало можливим, тому що людство ніколи не стикалося з такою провокацією до того, що так багато випробувань. І ми всі стикнулися з тим, що навіть якщо я матеріально щось тягну, фізично щось тягну, може так статися, що я, знаючи як, не маю снаги це робити. І я, знаєте, я милуюсь, я захоплююсь тут людяністю цієї спортсменки, в тому, що вона визнала, що я маю поставити крапку. Адже наступним кроком міг би бути її нервовий зрив, це могла би втрата її працездатності взагалі, це могла би бути ненависть до всіх тих, хто продовжує, це могла би бути втрата своєї ідентичності. Кожен із нас може зрозуміти спортсменку по-людськи. Так. В тому аспекті, що ми іноді розуміємо, от якщо я завтра піду на цю зустріч, якщо я завтра зроблю те, в чому я класний і вправний, я просто вже ластиці склею. Да? Тому давайте відверто, так буває. Ну це справа життя, ти все життя тренуєшся, ти доходиш до вже пікової точки. І як собі в першу чергу довести, що
краще зупинитися зараз, буде гірше. Там вибору немає. Я впевнена, що людина, що приймає такі рішення, да, в якому вона говорить собі, я маю тут ставити паузу, я не здаюся, я обираю для себе інше, оце принциповна позиція. Тобто, якщо я тут приходжу до висновку, боже, я все профукала, я зрадила батьків, зрадила країну, зрадила своїх друзів, ну тут нічого не лишається, окрім тільки розвалитися. А якщо людина приймає рішення, я маю право своїм життям, тими руками, що мені лишаються, скерувати так, як я вважаю. Ну, взагалі, можемо сказати, що так пандемія змінила взагалі світ, що ми зрозуміли, що головне – це наше здоров'я, головне – це, щоб були живі там наші близькі, щоб наше психічне, ну, дійсно, наше психічне здоров'я було нормальним, а не це все, що робота, досягнення, це все вже другорядне, так? Воно, знаєте, воно насправді другорядне з точки зору, коли ми стикаємося з хворобою, коли ми стикаємося з тим, що хтось із близьких йде. Питань же немає, правда, що важливо, що не важливо. Але ми живемо у світі нарцисичних цінностей. Це абсолютно нормально. Ми ж тут всі сидимо вбрані, правда, гарні, з рівною спинкою. Кожен наш глядач, він працює над тим, щоб в його житті було все добре. От іноді так важко зрозуміти, що все те, що я роблю, цей фасад, він іноді просто конфронтує з тим, з тією суттю, що я не маю на це любові, я не маю на це сили. Я, а до речі, з приводу спортсменки, да, про яку ми тільки що говорили, ви розумієте, якщо ми наближаємось до результату, до фіналу, іноді стає по-твариному страшно, що за досягненням якоїсь мети я і зустрінусь зі своєю внутрішньою цією пустощю. Тобто там нічого немає, я там не матиму бажань. Не факт, що я виграю, але я точно програю себе. І ця людина просто відчула себе. Так, давай повернемось до результатів. От так, єдина золота медаль цього року належить нашому олімпійському чемпіону Жану Беленюку. Минулої суботи він був у сніданку у вихідний. Давайте почуємо, що він сказав про свої відчуття перед боєм. А вже ж я бачив, як тренери, у нас їх багато, вони вже, ну скажімо так, ну, там, певно, почали зневірюватися. Так, я бачив, я ранком виходжу, у мене лангета на руці, і я бачу, що вони припиняють розмови, вони опускають очі донизу, і вони якось так, ну, відчувають, що це, ну, unreal, те, що називається. І, але мій тренер, він взагалі не втрачав оптимізму, Володимир Шаський, він казав, все буде добре. Бачите, Жан Беленюк з серйозною травмою, попри нестерпний біль, він виходить на бій і бере олімпійське золото. Це все завдяки адреналіну. Це він так втомовує цей біль, чи дозволяє йому вивільнитися? Знаєте, це феномен, про який ми маємо говорити взагалі з екранів. Річ у тім, що кожна людина, вона в силу своєї внутрішньої розвинутості, вона опанувала чи не опанувала такий ефект, як ізоляція. Ми всі маємо тваринний інстинкт виживання. Так, коли людині боляче, коли вона травмована, вона має себе шкодувати, себе зализувати, десь ховатися. А от коли мова йде про надмету, боєць, який змагається за свою країну, чи то спорт, чи то насправді територія, яку він захищає, він робить надзусильство, він стає для себе другорядним. Та, з точки зору тієї мети, до якої він йде. І тут наш спортсмен показав цю міць того, що його надмета була ним усвідомлена більшою, ніж та біль фізична, яку він відчував. Це надзвичайне явище. І я, до речі, хочу сказати, що медаль золота єдина, але кожна медаль, що здобула Україна на цих змаганнях, я так пишаюсь вам, я вам так дякую за цю можливість. Так. І не припиняємо пишатися, аплодувати, казати дякуємо. Ну, а зараз з нами на зв'язку Антон Нікулін, головний тренер збірної України з карате, заслужений тренер України. Антоне, вітаємо. Ви з нами? Так? Да, вітаю. Ви ще в Токіо, так, наскільки я розумію, так? Ваші підопічні Анжеліка Терлюга і Станіслав Горуна вибороли медалі для України. Ми сьогодні говоримо про те, як не просто спортсменам витримати емоційне навантаження під час змагань. Ви як тренер, як гадаєте, наскільки успіх спортсмена залежить від правильної підтримки тренера? Це надзвичайно важливо, тому що вони мають відчувати, хто, власне, стоїть за їхньою спиною, і вони мають тій людині надзвичайно довіряти. Тому, взагалі, функція тренера є надзвичайно важливою, взагалі, в підготовці спортсменів. І я повністю погоджуюсь з нашим олімпійським чемпіоном Жаном Беленюком. Коли в тебе вірить твій тренер, ти, відповідно, починаєш сам в себе вірити. Тобто все дуже просто насправді, і це надзвичайно важливий момент, коли є віра. От від віри починається все решта. Ну, слухайте, цьогорічну Олімпіаду називають вже революційною, тому що чимало спортсменів заговорили про надлюдські емоційні навантаження. Які ваші спостереження от зсередини із Токіо? Ви бачили все це на власні очі, можливо, знаєте більше?
Тут не треба багато говорити, ми всі розуміємо, що багато дуже людей зараз зіштовхується власне з такими моментами, як панічні атаки, кожна друга, кожна третя людина. І основним моментом для того, щоб вона була здорова, навіть психологи радять займатися спортом. Там, умовно кажучи, пробігти 3 кілометри і так далі. Спортсмени тут знаходяться в дуже великому психологічному навантаженні. Це зумовлено тим, що, ну, я вже говорив нашим журналістам, так жартував з ними, що вони настільки підняли градус, важливість Олімпійських ігор, що багато спортсменів просто з цим не справлялись і додавали роботи спортивним психологам і тренерам. Тому що, насправді, зона відповідальності надзвичайно висока. І кожен спортсмен, він, звичайно, хоче показати свій максимальний результат, бо це є найважливіший старт в їхньому житті. І тому, чесно кажучи, наші журналісти трошечки нам, тренерам, додали роботи. Антоне, скажіть, а ви сказали, що після Олімпіади у Токіо ви вирішили піти зі спорту. Можете розказати, чому? Дивіться, я не збираюся йти зовсім зі спорту. Я просто працюю вже 4 роки начальником управління спорту міста Львова і поєднував цю роботу з тренерською роботою, головним тренером збірної. І прийшов час, коли треба відійти в сторону, віддати, скажімо, збірну команду України в інші руки, щоб додали вогню і динаміки якісь інші спеціалісти. Я вважаю, що зі всіх процесів людина мусить йти вчасно. Я вважаю, що це мій час, і я дотягнув до Олімпіади, я зробив історичне, зробив те, що наші спортсмени здобули медалі на тих Олімпійських іграх. І тому вважаю свою функцію виконав, і гарного продовження іншим спеціалістам, і я вірю і впевнений в всіх наших спортсменів, все буде класно. Можливо, все ж таки це теж пов'язано із психічною втомою, тому що на вас, на тренерів... Ні, в мене все нормально з тим. Єдине, що просто я хочу сконцентруватись більше на роботі в міській раді. Ну, в принципі, в нас і так непогано виходило, але просто ви ж розумієте, чим вужча спеціальність людини, тим краще вона і буде виконувати свою роботу. Що ж, Антоне, ми вам вдячні за вашу працю. Бажаємо вашому наступнику, щоб він був так само таким натхненним, як і ви. І вам теж найвищих результатів вже на основному місці роботи. З нами був головний тренер України з карате Антон Нікулін. Дякуємо вам. Ну, ми продовжуємо нашу розмову з вами. Так, люди. Так, ну от дійсно сказав Антон, так, що, можливо, і вина журналістів у цьому, так? Журналістів, взагалі, нас як суспільство, ми всі дуже вибагливі. Зверніть увагу, наприклад, вагітна жінка з'являється у соцмережі. Одразу оцінка, чи можна, чи не можна, чи товста, чи худа, чи руда, чи біла, чоловік, чи одружений, не одружений, чи заробляє, не заробляє. Ми настільки оціночно критичні до інших людей, що я хочу вам сказати, що Олімпіада – це взагалі прояв надвибагливості та надкритичності, яка панує у суспільстві. Я розумію, що я собі зараз дозволяю порівнювати нібито протилежні сфери, але кожен із нас свою Олімпіаду щороку, проходить, що 4 роки, ні, щороку, щодня, він то програє, то виграє, то отримує своє золото, то отримує інші нагороди. Тому, Аня, ну бачиш, зараз така революція на Олімпіаді, що спортсменка не переборола себе, а вирішила все ж таки зайнятися собою. Чи так можна це теж спроєктувати на наше реальне життя, що інколи не варто боротися за щось, що десь там буде, а краще подумати про себе зараз? Знаєте, з однієї точки зору, це такий крах ідентичності. Тобто я себе як спортсменка усвідомлю, я себе як мама, як бізнесмен, як вчитель, я себе усвідомлю лише у своїй професії, у своїй сфері діяльності. А потім стається щось, що ставиться під сумнів. І знову ж таки карантин тут усім допоміг. Так? Чи насправді так багато потрібно? Чи насправді так багато речей потрібно? Чи так багато здобутків професійних потрібно? І тут насправді людина мала змогу засумніватися. І цей сумнів він отримав можливість вийти назовні. Ця жінка – провокація для всіх, хто сьогодні сумнівається, чи своє я роблю. Ну, таких прикладів насправді було дуже багато. І якщо ми навіть просто на прикладі Олімпіади про це говоримо, це те, що там яскраво було протягом останніх кількох тижнів, насправді у кожного в житті відбувається таке повсякденно. Так? Це правда. Ну, нехай не повсякденно, але у кожного є якісь там надмета, якої він хоче досягти. Так? Він
багатьма роками йде, прямує до досягнення своєї мети. І не завжди це виходить так само, абсолютно, або навпаки виходить. І ось виходить, що результатом цього будь-якому разі є надмірна емоційна реакція. Угу. Так? Ну, от мені цікаво, до речі, от саме до твоєї теми, що інколи діти, буває так, що ми від них очікуємо такого, як від спортсменів буває на Олімпіаді. Так, ми ж їх тренуємо, так, правда? Ми їх тренуємо, їх тренери, ми постійно від них якихось дуже високих результатів очікуємо. А як зробити так, аби дитина, наприклад, вона не втратила цей запал, мотивувати її, але так, щоб не зламати, щоб вона не перегоріла і не відчувала цього такого високого тиску на неї? Стечко, дякую за питання. Воно кожну людину стосується, так, у кого є дітки, хто сам колись, правда, був дитиною, і ще тільки буде. От дивіться, кожен професійний спортсмен вам скаже, що я ніколи не мав дитинства, або я ніколи не мав щасливих стосунків, поки я так активно тренувався, чи я там не встигав з близькими побути, книжку почитати. Річ у тім, що здорове життя, за якою дитина просто не втрачає себе, не втрачає здоров'я, це розголодженість, це її можливість бути різною в різних сферах життя. Якщо я як мама вимагаю від дитини лише позитивних оцінок, лише над досягненню в спорті, над вічливості спілкування з бабусею, да, або над порядності якоїсь у побутових справах, ця дитина, вона може бути скалічена тим, що вона фіксована на досягненні отаких от цілей. Так, весь час потрібно людині давати можливість бути у різних сферах реалізованою. Хтось із нас може втратити якийсь бік своєї працездатності, якусь історію свого життя. І якщо всі ставки були лише на те, щоб я тут була компетентна, люди добрі, ви знаєте, це трагедія, тому що я скрізь провалюсь. А от якщо я лишаюсь там доцею, там онучкою, там мамою, там подругою, там коханкою, там ще якимось, це класно, там багато ідентичностей, у яких можна виживати. А скажи, чи можна сказати, що можна дозволити і людям навколо, і собі бути трішки недосконалими? Ми маємо навчитися це робити, тому що з одного боку ми на Фейсбуці, наприклад, чи якихось соцмережах, ми пишемо, я маю право, я це зроблю, тому що так, тому що те, заявляємо своїм близьким, але ми так хворіємо, ми так ріжемося в те, що ми не ідеальні, що нам про це не говорять. Починайте з себе, покажіть приклад того, що ви гарні, коли ви не лише досконалі. Робіть те, що вам задоволення, і те, що тішить вас як людину, а не як того, кого до сих пір оцінюють за добрі чи погані вчинки. Але бачите, все ж таки є два боки у медалі, знову ж таки, в порівнянні з Олімпіадою. Так? З одного боку, ми говоримо, що суспільство, журналісти, неважливо, просто всі, хто там, всі сьогодні, так, піднімають от градус цінності, в принципі, там, перемоги на Олімпійських іграх. Але знову ж таки, ми й говоримо про те, що це не так вже й добре важливо так робити, і не так важливо. Так? Тобто, в принципі, є два боки, і з плюсом, з мінусом, так буде. Воно все важливо, балансі, просто так? Не лише оцінка важлива. Ми не маємо робити ставку в житті лише на те, що буде результат. Життя – це процес. От якщо ми викинемо процес, то нічого не лишиться, окрім останньої миті на цій землі. Давайте процес цінувати. Так, але все ж таки, якщо говорити про Олімпіаду, це спорт високих досягнень, в будь-якому разі. І якщо там раніше ми говорили тільки про те, що люди вкладуть своє здоров'я заради цих медалі, так? Сьогодні ми говоримо про те, що все ж таки іноді краще навіть за крок, якби цього не хотілося, зупинитися, але вберегти власне психічне здоров'я. І тому головне, що переломи загояться, а психіка може вже і не відновитися. І це не соромно. Не соромно сказати, що ти чогось не можеш, не соромно попросити підтримки. Треба це робити, якщо ти це відчуваєш. Ну і наостанок, коротко. В принципі, ось так от радіти, коли щось виграв, чи плакати, коли щось програв. Це нормально? Це нормально і так, я хочу сказати, що можна і плакати від горя, коли ти щось виграв. Тому що, Боже, що я буду робити наступні 2 роки. Це може бути, правда? Або можна радіти, тому що, Господи, я нарешті програв, від мене все відчепляться навколо, мене все лишать у спокій, і все буде так, як я собі планую. Ви не знаєте, не де ви емоції, переможете, так? Ви не знаєте, як ваші емоції будуть розвиватися, ви дізнаєтеся. От просто дозвольте собі подивитися, як ви взагалі реагуєте на поразку, чи як ви реагуєте на свою перемогу. Більшість людей тільки фантазує на цю тему, що от я от зроблю, мене всі будуть любити. Та не будуть всі. І не завжди. І не треба, насправді. Дякуємо, надзвичайно. З нами була психологиня Анна Кушнерук. Розбирали ось емоційну складову, можна сказати, Олімпійських ігор. І не тільки ігор, а взагалі повсякденного нашого, життя кожної людини, тому що ми завжди чогось прагнемо, іноді забуваючи або кладучи своє здоров'я, і в першу чергу психологічне здоров'я, заради досягнення якоїсь ефемерної мети. Тому в першу чергу потрібно думати про себе, але з іншого боку і не боятися проявляти емоції, якщо хочеться. Наприклад, хочеться Аню обійняти. Давайте ми не обіймемо. Підходимо і обнімаємо. Дякую. Дякуємо. Дякую.